Аналізуємо сьогодні 112-ту добу нашої спільної всеукраїнської оборони від повномасштабного російського вторгнення. Будемо спілкуватися із численними нашими гостями. Вже готовий до розмови перший з них – це Андрій Ремарук, керівник військового відділу благодійного фонду «Повернися живим», ветеран російсько-української війни. Мої вітання, пане Андрію. Доброго дня. Ну що ж, ви знаєте, я одразу почну з того, на якому етапі нинішньої російської агресії ми знаходимось. Вся наша увага прикута до Сходу і до тої драми, яка розгортається навколо Сєвєродонецька. Її також намагаються аналізувати і військові аналітики, і розвідка. І вони, власне, всі сходяться на думці про те, що Росія обрала нову тактику. Ну, не нову, але от іншу, відмінну від тої, яка була у неї раніше. А саме тактика випаленої землі, після чого заходить піхота і таким чином крок за кроком намагаються відгризти нові території. Наскільки ресурсів, як вважаєте, на таку тактику РФ може вистачити? Мається на увазі і бойових ресурсів, і людських ресурсів. Втрат у них там багато. Ну, якщо ми проаналізуємо кількість обстрілів на південному сході, на півдні, звісно, вона в рази менша по застосуванню артилерії, реактивної артилерії і авіації, ніж на північному сході. В районі Сєвєродонецька, Попасної, Світлодарська та Торецька. Найбільша активність саме фіксується там. І це ознак того, що Росія, так, звісно, перейшла до нової тактики, вона діє методом випаленої землі, і вона саме на цьому напрямку сконцентрувала найбільшу кількість ударних угрупувань і найпотужнішого свого озброєння, в тому числі авіації. Вчора фіксувалося декілька випадків її застосування саме от в цьому напрямку. Вони зараз будуть намагатись... Вони зрозуміли, що вони не можуть забрати великі ділянки, і вони намагаються з лівого флангу відкусити шматочок, з правого флангу і поступово-поступово намагатись закрити це кільце, але поки що завдяки нашим хлопцям у них це не виходить. Паралельно фіксується збільшення і надходження резервів у вигляді батальйонно-тактичних угрупувань. Наскільки вони будуть ефективними, час покаже. Власне, намагаються вони поповнити свої втрати, росіяни, і роблять це за допомогою вже розконсервованої техніки, половина з якої, ну, умовно кажучи, половина, значна частина з якої виявляється вже не боєздатною, але чимало і робочої теж. Ну, а також прихованої мобілізації, яку в Росії не наважуються оголошувати, але фактично здійснюють. Потенціал тієї розконсервованої техніки, попрошу вас оцінити, наскільки ви готові. І перспективи у тієї самої прихованої мобілізації. Дивіться, потенціал у любої техніки визначається наявністю кваліфікованого підготовленого особового складу. Якою б воно не було, сучасною, застарілою, розконсервованою, щойно виготовленою. Це просто-напросто груда металу, без, якщо ми говоримо, до прикладу, про танк, без екіпажу танку, без кваліфікованого фахового механіка-водія, командира танку, оператора-навідника та інших членів екіпажу. Тому наскільки вони будуть ефективні, так само час покаже. Мені здається, що мало ефективними, тому що найкращі їхні екіпажі загинули на Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині, на Сумщині і на Харківщині. І так само на Миколаївщині і на Херсонщині. І продовжують гинути. Підготувати і якісно навчити особовий склад – це часозатратний ресурс, який вимагає досить довгої якісної підготовки, яка іноді сягає 3-4 місяців. Одразу кидати такі непідготовлених людей в бій, ну, нам легше буде з ними боротись. А якщо ми говоримо про приховану мобілізацію, ну, знаєте, таке питання риторичне трохи, тому що вона в них присутня вже з 2014 року. Цією прихованою мобілізацією вони поповнювали склади так званих ряди так званих ЛДНР, їхні бойові підрозділи, це раз. І так само скрито проводили ротацію своїх бойових підрозділів та регулярних частин на сході України. Цей процес буде продовжуватись, тому що
їхня відкрита мобілізація, це буде натяком на другий виток більш повномасштабної війни, і вони все ж таки не хочуть викликати ще більше санкцій та, як би так сказати, негативних для них дій з боку світової громадськості. Пане Андрію, ви, вочевидь, тримаєте постійний контакт із бійцями безпосередньо на передовій. Запитаю у вас, далекобійна зброя – це те, що нам просто зараз необхідно, як повітря. Про це говорять і вище військове політичне керівництво на всіх майданчиках, на яких можливо. Про це говорять всі військові аналітики. Далекобійна зброя від наших партнерів, яка вже встигла надійти до нас, наші бійці вже встигли навчитися нею користуватися. Наскільки, як вона зараз працює на передовій, розкажіть детальніше. І як вважаєте, що стримує, хоча, можливо, сьогодні буде переламний день, сьогодні чимало зустрічей і в форматі Рамштайн, і від НАТО ми почуємо нові заяви. Але що до цього моменту стримувало від того, щоб надавати нам цю далекобійну зброю в більших обсягах? Бюрократизація, навіть виділення зброї, дивіться, ми зараз знаходимося в такому стані, ні одній державі світу, Сполучені Штати Америки, не виділяли в такі короткі терміни таку кількість озброєння. Це є історичний факт. Навіть коли ми отримали матеріально-технічну допомогу в розмірі там півмільярда євро, а, наприклад, інші держави отримали 4 мільярди, для нас було величезним святом, коли ми отримали мільярд, а зараз ми вже отримуємо на десятки і на сотні мільярдів, такого в історії не було десятиліттями. І передача озброєння – це так само довготривалий процес. Це озброєння, яким ми не володіли, яким ми не вміємо користуватись. Відповідно, особовий склад має відбути за кордон, пройти тривалий курс навчання, приїхати сюди, отримати цю техніку, освоїти, навчити всередині вже країни і всередині Збройних сил України ще більшу кількість особового складу, провести якісь навчальні стрільби, навчальні заходи, і тільки тоді вона поступає на фронт, тільки тоді вона починає застосовуватись. І насправді ця зброя дуже якісна, якої нам так дуже сильно не вистачало. Це і М777, це Цезарі, і інше артилерійське озброєння, і артилерійські звукові комплекси, які ми так само отримуємо в не меншій кількості, і вони для нас є життєво необхідними. Це все потребує навчання. І одразу так швидко просто дати можна, але як ефективно ми будемо застосовувати без навчання, це зовсім інше питання. Чи можемо ми те саме сказати і про ленд-ліз? Ми пам'ятаємо, яке піднесення у нас було в початку травня. Символічно Джо Байден підписав цей закон саме 9 травня. Що з того самого ленд-лізу, можливо, працює вже зараз? Коли можемо очікувати його розгортання на повну потужність? І чи буде на повну потужність з огляду на, можливо, обережність західних країн в наданні цієї зброї? Знову ж таки, ленд-ліз – це теж ще більша бюрократична система. Тобто сама вся процедура. Тобто йде обговорення спочатку всередині України, що нам потрібно. Формується загальна думка і загальне стратегічне бачення середньострокове, довгострокове, короткострокове, які озброєння саме нам потрібно. Потім це питання обговорюється на рівні військового командування Сполучених Штатів та Збройних сил України. Потім це вирішується на дипломатичному рівні. Потім це обговорюється всередині Білого Дому та Пентагону, що в яку чергу надавати. Потім розробляється логістика, знову ж таки навчання, і пішло-пішло-поїхало. Це те, що ми з вами проговорювали в попередньому питанні. І я можу спрогнозувати, що більш-менш повний результат і смак цього ленд-лізу, в лапках кажучи, ми відчуємо десь ближче до середини осені, а може і навіть початку зими. Головне – протриматися до того часу, в чому ми, звісно, не сумніваємось.
Тим більше, що маємо і обнадійливі новини з фронту, зокрема про контрнаступи на півдні, причому говориться вже навіть про контрнаступ широким фронтом. Водночас інформація про те, що у ворога там кілька ліній оборон, вона теж є у нашої розвідки, у британської розвідки. З третього боку, ми пам'ятаємо, що кілька ліній ворожої оборони було і на Київщині, і на Чернігівщині, тобто на північних регіонах. А потім відбувся просто ганебний відступ. Чи може бути такий сценарій і на півдні, як вважаєте? Цілком ймовірний, тому що те географічне положення, в якому вони зараз знаходяться, і треба буде порівнювати з їхніми планами, яку вони перед собою ставлять мету. Я даю на 100% гарантію, що вони однозначно, от у вас на карті дуже гарно показано, вони відступлять за річку, перейдуть річку Дніпро, залишать Херсон і просто-напросто закріпляться на тому березі Дніпра, який форсувати буде дуже складно, і продовжувати наступ теж буде з нашого боку дуже ускладнено. І це вже потім, знову ж таки, повертаючись до історії майбутнього, велике сподівання на більш потужніше летальне озброєння у вигляді далекобійних ракет, які летять на 100, 200, 300 кілометрів, щоб знищувати їхню логістику, не давати поповнювати боєприпаси, проводити ротацію особового складу, підтягувати нову техніку та багато чого іншого. Ну, якраз цього озброєння нам, на превеликий жаль, не вистачає, як і, в принципі, повного оновлення авіації. Пане Андрію, про економічну складову поговоримо, тому що паралельно із військовим натиском ми, очевидно, відчуваємо від Росії і прагнення знищити нас економічно. Тобто, з одного боку, вони просто вичавлюють з нас всі економічні ресурси, а з іншого боку, і самі теж, в принципі, отримують все нові і нові санкції і обмеження. У кого запас міцності, ну, на вашу думку, більший? Хто виснажується швидше? Звісно, кожна війна – це ще паралельна війна економіки. Якщо ми подивимося, вони нанесли нам досить такого кінжального удару, заблокувавши всі порти, забравши одну з найбільших атомних електростанцій в Східній Європі, дві теплових електростанції, знищили два металургічних гіганта та багато чого іншого. Звісно, ресурсів в них набагато більше, тому що Росію нічого не стримує, це вже незворотній процес. Перетворити свою країну на кшталт Північної Кореї, висмоктати повністю свої внутрішні ресурси, щоб продовжувати запускати і зміцнювати, бюджетувати і фінансувати свій військово-промисловий комплекс, таким чином виготовляючи нові види озброєння, поповнюючи техніку та продовжуючи війну проти України. І в них цього ресурсу набагато більше. На жаль, у нас цього ресурсу немає, тому ми так багато говоримо про ленд-ліз, і цей весь світ, Багато хто з нас розуміє, і вже не тільки Сполучені Штати досить активно, скажімо так, впрягаються в допомогу Україні. Ну що ж, в такій ситуації тільки побажаємо якомога більше чорних лебедів для Росії. Тобто те, що не можна спрогнозувати, воно стається і дуже кардинально міняє всю диспозицію. І ще, пане Андрію, запитаю вас, звісно, про фонд «Повернись живим». Що найважливіше зараз, можете сказати, щодо роботи фонду? Можливо, є заклик до глядачів, які хотіли б долучитися? Ми зараз сконцентровані на досить багатьох проєктах, це і навіть готуємось до того самого ленд-лізу. Ми чудово розуміємо, що буде заходити дуже багато техніки, і її треба буде обслуговувати. Ми зараз заточені над ідеєю, як би реалізувати ці проєкти якомога швидше, щоб надати можливість цій техніці працювати 24/7. А паралельно основна наша увага зараз зосереджена на забезпечення армії зв'язком. У нас це вдається. Сьогодні цю інформацію можете прочитати на сторінці фонду. Ну і безпілотна авіація, без якої те саме озброєння, яке нам надають Сполучені Штати Америки,
далекобійне артилерійське не може працювати без безпілотних апаратів, які ми досить активно закуповуємо. І, власне, у нашому куточку теж QR-код. Якщо хтось із тих, хто нас дивиться, готовий долучитися до фінансової підтримки нашої армії через фонд «Повернись живим», то, будь ласка, телефончик до екрану. Все дуже просто. Я вам дякую, пане Андрію. Андрій Ромарук, керівник військового відділу благодійного фонду «Повернись живим» і ветеран російсько-української війни, включався до нас у марафон «Незламний».